Доброго вечора. В ефірі «Тема дня». За оцінкою Служби у справах дітей Тернопільської обласної державної адміністрації, щороку в середньому 130 дітей набувають статусу дитини-сироти або ж дитини, позбавленої батьківського піклування. Так, станом на 1 лютого цього року на первинному обліку перебуває майже 1000 дітей. 22 лютого у Тернопільському прес-клубі відбулася презентація нової соціальної послуги для вразливих сімей з дітьми «Патронат над дитиною». Про те, що це за послуга та чи вирішить вона проблему соціального сирітства, ми сьогодні поговоримо з Майєю Шимашис, заступницею начальника служби у справах дітей Тернопільської обласної державної адміністрації. Вітаю вас. Доброго вечора всім. Отже, розкажіть, хто такі патронатні вихователі та сім'ї? Знаєте, коли ми готували рекламні буклети для того, щоб розказати людям, хто такі патронатні вихователі, ми написали, що ми шукаємо професійних батьків. Тобто це люди, дієздатні, дорослі люди, які мають досвід виховання дітей, і які беруть в свою сім'ю тимчасово на догляд, виховання і реабілітацію дітей, які опинилися в складних життєвих обставинах. Яка основна ціль патронату? Основна ціль патронату – це для дітей, які опинилися у цих складних життєвих обставинах, зберегти біологічну сім'ю. Дати можливість батькам цієї дитинки вирішити ті проблеми, які виникли, вийти з цієї ситуації, можливо, підлікуватися, можливо, влаштуватися на роботу, можливо, привести в порядок своє помешкання. І за цей час дитина проживає як гість в сім'ї патронатного вихователя. От, власне, хто може стати патронатним вихователем, чи є якісь обмеження? Обмеження? По-перше, ця людина має мати досвід виховання дітей. Це можуть бути власні діти, це може бути педагогічна освіта, це можуть бути вихователі, вчителі. Це має бути людина активна, стан здоров'я дозволяв би їй доглядати за дітьми. Це людина, яка пройшла спеціальне навчання. Так, про навчання ми поговоримо далі. Зараз пропоную подивитися сюжет наших колег з Кропивницького. Це подружжя Василій Галина Гринжоли, яке створило патронатну родину. З центру соціальних служб об'яву прочитали в районній газеті. Порадилися, щоб ми знаємо проблеми таких сімей, тому що в поселах їх дуже багато. Вирішили, щоб щось поміняти на краще в цій країні. Навіть треба почати з маленького. Це 10-річна Євгенія та 6-річна Віолетта. Їх старша сестра Діана у школі. Розповідають, люблять малювати. Це Віолетта показує свої малюнки. Це малювати це сердечки і дівочка з будиночком і усе. Євгенія любить в'язати крючком. Цьому її навчила помічник вихователя Галина. Для своїх сестер виготовила ось таку сумку та подарунки. Вона показувала, як в'язати, я дивилася і навчилася так. Спочатку треба отак взяти, наче вузол, потім отак прикрутити цю нитку до крючка. Мешкають дівчата у цій кімнаті. За півроку перебування у патронатній родині стали краще навчатися, навчилися доглядати за собою, сервірувати стіл, розповідає помічник вихователя Галина. Найменша Віолетта звідси пішла у перший клас. Спочатку було наскільки важко, що в нас навіть такі вже були думки, чи варто нам було. Чужі діти прийшли в сім'ю. Це фактично ми працювали із чоловіком майже цілодобово. Це треба було і вночі, і цілий день. Весь час ми присвячували лише їм. Але минуло 2 тижні, і ми помітили зміни, причому в кращу сторону. І це нас дуже радувало. Чи є вже на Тернопільщині патронатні родини? Всього в Україні вже близько 100 патронатних родин. На Тернопільщині, на жаль, поки що немає, але вже є особи, люди, які виявили бажання стати кандидатами в патронатні вихователі. І, власне, в Тернопільській області, в Тернополі заплановано на кінець березня навчання для таких родин, тому бажаючі мають можливість ще приєднатися, зібрати документи і пройти таке навчання. Ми бачимо, що в Кропивницькому ця соціальна послуга вже діє. З якого року вона діє і чому запрацювала на Тернопільщині саме зараз?
Ну, фактично, ця послуга запрацювала реально з 2016 року, коли були внесені зміни в законодавство. І коли виплати патронатним батькам, патронатним вихователям пішли за рахунок коштів субвенції з державного бюджету. В Тернопільській області так гостро це питання не стояло, тому що от ви назвали, що в нас тисяча дітей-сиріт, це ну, фактично 981 дитина. І 92% з цих дітей влаштовано в сімейні форми виховання. Тобто це опіка, це прийомні сім'ї, це дитячі будинки сімейного типу. І лише 71 дитина, сирота і дитина позбавленого батьківського піклування, перебуває в інтернатному закладі. Але разом з тим ми розуміємо, що прийнята національна стратегія реформування інтернатних закладів. І з 2020 року держава ставить собі завдання припинити влаштування в інтернатні заклади дітей віком до 3 років. І, власне, оці маленькі дітки, в першу чергу, мають бути і будуть влаштовані в сім'ї патронатних вихователів. Тобто це тільки до 3 років, чи старші діти зараз будуть влаштовуватися? Ні, влаштовуватися можуть діти від народження до 18 років, до набуття повноліття. Але от перша категорія дітей, перша вікова категорія дітей, на яку в першу чергу буде звертатися увага, це оці діти віком до 3 років. Отже, хто буде навчати патронатних вихователів? Патронатних вихователів навчає фахівці Центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. Ці фахівці пройшли спеціальні навчання. Вони залучають до проведення навчань сертифікованих тренерів з інших установ, зокрема з громадських організацій. Це навчання розраховано на 10 днів. Проводитимуться воно по вихідних днях, щоб люди мали можливість, не відпрошувалися з роботи, спланували свій час таким чином. І навчання планується дуже цікаво і різнопланово. Тобто це і вікові особливості, це і особливості дітей, які зазнали психологічної травми. Це і принципи роботи з такими дітьми, це і робота з сім'єю біологічною цієї дитини, це і вироблення прив'язаності таких дітей. Тобто досить цікаве навчання, яке буде корисно навіть просто для батьків. Тобто ми розуміємо, що в патронатній родині один з батьків має бути патронатним вихователем і пройти це навчання. Ні. Патронатний вихователь – це та особа, яка буде безпосередньо виконувати функції, з ким буде підписано договір, яка буде отримувати кошти. І патронатний вихователь має ще помічника на добровільних засадах. Це може бути чоловік, чи дружина, чи повнолітня дитина, чи бабця, яка має сили і спроможність виховувати дітей. І, власне, навчання проходить усі дві особи. Це кандидат в патронатні вихователі і помічник. Чи буде проводитися робота з патронатними сім'ями, спеціальними спеціалістами, вже після того, коли вони приймуть дитину? Звісно. Дитина, яка потрапляє в сім'ю патронатного вихователя, фактично для нас це дитина, яка опинилася в складних життєвих обставинах. І для такої дитини складається план індивідуальної роботи, працює спеціальна мультидисциплінарна команда. Це служба у справах дітей, це соціальна служба, це медики, це освітяни. І, власне, вона і веде супровід цієї сім'ї. І я б хотіла сказати, що послуг патронату – це не тільки робота з дитиною, це робота з її біологічною родиною. Тобто, поки патронатний вихователь і його помічник працює з дитиною, соціальні служби працюють з родиною, надають допомогу, консультують, дають можливість влаштуватися на роботу, допомагають вирішити якісь складні обставини. Ну, тому така двостороння робота йде. Але батьків ще батьківських прав не позбавляють? Ні. І більше того, дитина може спілкуватися і зобов'язана спілкуватися зі своїми батьками, тому що наша основна мета, я повторяюсь, це зберегти для дитини її родину. Скільки часу дитина має право знаходитись в патронатній родині? В патронатній родині дитина знаходиться від 3 до 6 місяців. Договір підписується на 3 місяці і в разі потреби може продовжитися до 6. Чи діти-сироти можуть знаходитись в патронатних родинах? Можуть, якщо дитина знаходиться, скажімо, в сім'ї опікуна, і опікун тимчасово не може виконувати своїх обов'язків, або, не дай Боже, опікун помер, і ця дитина, так само, як і дитина біологічних батьків, опинилася в складній життєвій ситуації.
Тобто в патронатну сім'ю беруть дітей, які через кілька місяців повернуться назад в свою сім'ю, правильно? Так, або будуть влаштовані в інші сімейні форми виховання. Дійсно, ми працюємо на те, щоб зберегти родину, але буває ситуація, коли зберегти родину неможливо. І ми бачимо небажання батьків виконувати свої обов'язки, небажання батьків змінювати будь-яку ситуацію. Тому така дитина в подальшому буде влаштована в інші сімейні форми виховання. Такі, як опіка, це родичі можуть взяти дитину під опіку, і держава за це виплачує кошти. Такі, як прийомна сім'я або дитячий будинок сімейного типу. От, власне, в нас в області зараз діє 111 прийомних сімей. І ці прийомні сім'ї готові довлаштовувати дітей. У нас діє 12 дитячих будинків сімейного типу. І завдяки державній підтримці ми можемо зараз придбати приміщення, житло для цього дитячого будинку сімейного типу. І, власне, ми плануємо ще їх створювати. Якщо в неблагополучній родині є кілька дітей, вони всі разом йдуть в патронатну родину? Так. Влаштовується родинна група. Тобто, якщо діти між собою є рідні брати і сестри, вони не роз'єднуються, а влаштовуються в патронатну сім'ю. Але в патронатну сім'ю влаштувати нерідних між собою дітей не можна. Угу. І чи це не є великим стресом влаштування в іншу сім'ю? Хоч навіть тимчасово. Так, для дитини завжди є стрес, коли її забирають від батьків і влаштовують в іншу сім'ю. Але більший стрес для дитини є переміщення в інший заклад, в лікарню, в центр соціально-психологічної реабілітації або в інтернатний заклад. Це середовище, яке не відповідає потребам дитини. Тому патронатна сім'я більше відповідає потребам і інтересам дитини. Ви вже казали, що фінансова допомога є патронатним родинам. Яка? Так, це досить серйозна фінансова допомога. На кожну дитину, яка влаштована в сім'ю патронатного вихователя, виплачується 2 прожиткових мінімуми відповідно до віку дитини. Ну, це приблизно десь 3 тисячі гривень. І заробітна плата патронатному вихователю виплачується в розмірі 5 прожиткових мінімум, це 9400, 10 тисяч гривень. Ця заробітна плата виплачується за період перебування дитини в сім'ї патронатного вихователя. І протягом 7 днів, після того, як дитина вибуває з цієї родини, тому що батьки протягом 7 днів спілкуються з біологічною сім'єю або з сім'єю, яка надає іншу послугу, сімейного виховання, надає консультування, і оці 7 днів оплачуються. Як відбувається буде відбуватись перше знайомство прийомної сім'ї, не прийомної, а патронатної сім'ї і дитини? Тобто, чи ці спеціальні служби вони підбирають дітей, які підуть в сім'ю, чи сім'я і дитина безпосередньо комунікують і шукають спільну мову? Ми говоримо, що сім'я патронатного вихователя – це є швидка допомога для дитини. Це означає, що на момент, коли соціальні служби виявляють дитину в складній життєвій ситуації, її влаштовують сім'ю патронатного вихователя. Це може бути вдень, це може ввечері, це може бути навіть вночі. І тому кандидатів патронатних вихователів спеціально готують і вчать, як вони мають спілкуватися з дітьми, як проходить оцей момент влаштування, встановлення довірливих стосунків і подальша співпраця і спілкування з дитиною. Пропоную переглянути соціальний ролик, який узагальнить сьогоднішню почуту інформацію про родини, патронатні родини. Є діти, які потрапили у скрутні життєві обставини. Тепер люди, які надають їм допомогу, мають можливість отримати державну підтримку. Ви також маєте таку нагоду. Це зветься сімейним патронатом. Така допомога – складна справа. Тому один з членів родини буде отримувати зарплатню. Додаткову грошову допомогу на утримування кожної дитини. Консультуватися у медиків і психологів. Патронатною сім'єю може стати сімейна пара, яка пройшла навчання на спеціальних курсах та виховала хоча б одну дитину, яка є старшою за 12 років. Строк перебування дитини в такій родині – до півроку. За цей час її повернуть батькам, всиновлять або передадуть опікунам. Які
які категорії дітей влаштовуються в патронатну родину? Ну, власне, ми от в цьому ролику бачили дитинку, яка була покинута, дитину, яку залишили в пологовому будинку, дитина, яка була знайдена. Це діти, батьки яких мусять терміново лікуватися, і дитина не має де перебувати. Це, можливо, в сім'ї сталася трагедія, і дитину виховувала одинока мама чи одинокий тато, і померли. Це діти, сім'ї, яких з певних причин не можуть виконувати своїх функцій. Тобто, складна фінансова ситуація, яка тягне за собою там вже ряд порушень батьківських прав дитини. Це може бути насильство в сім'ї над дитиною. І оці дітки влаштовуються в сім'ї патронатних вихователів. З такими сім'ями підписуються якісь спеціальні контракти і на скільки часу? Так, підписується договір з кандидатом в патронатні вихователі. В договорі зазначаються права, обов'язки, ризики, умови розірвання цього договору, умови влаштування дітей. І цей договір діє, а коли з'являється дитина, тоді підприймається рішення про влаштування дитини в сім'ю патронатного вихователя. І, власна виплата починається з моменту влаштування дитини в сім'ю, а не з моменту підписання договору. Чи далі спеціальні служби будуть наглядати за такими патронатними сім'ями? Чи все добре в них? Чи вони знайшли спільну мову з дитиною? Так, є певна форма звітності, батьки ведуть спеціальні журнали, батьки виконують план, який склала мультидисциплінарна команда, і звітують про виконання цього плану. Ну, можливо, це говориться так, знаєте, дуже офіційно, але це спілкування зазвичай відбувається постійно. Тобто є потреба, батьки телефонують соціальним працівникам, соціальні працівники телефонують батькам. Є потреба влаштувати дитину в школу чи в дитячий садочок, завжди соціальні працівники прийдуть на допомогу. Необхідно провести медичне обстеження дитини. Значить, і тут будемо спільно працювати і допомагати таким батькам. Під час навчання патронатного вихователя вчать, як налагоджувати контакт вже із дуже маленькою дитиною і з підлітком? Це такий всеохопний комплекс. Звичайно, тому я і сказала, що одна із перших тем – це буде вікові особливості. Чи може бути тільки сімейна пара родиною, патронатною родиною? Ну, є випадки, коли сім'я патронатного вихователя – це мама і бабуся. Може. От, власне, ви говорили про випадки. Можливо, так. Ви знаєте, з інших областей вже такі успішні історії чи статистика якась, що саме ця соціальна послуга впливає позитивно? Ця соціальна послуга доволі нова. І тому, можливо, ще такої статистики не ведеться. Але сьогодні нам на семінарі озвучили, що третина дітей повертається в свої біологічні сім'ї. Частина дітей йде в інші сімейні форми виховання, і за всю історію діяльності патронату лише одна дитина потрапила в інтернатний заклад, і то тому, що за станом здоров'я вона потребувала спеціального догляду. Тобто дітки в інтернатні заклади не потрапляють. Оце основне завдання, патронатна сім'я таке виконує. А от коли неблагополучна сім'я, і коли вилучали дитину, то одразу в інтернат, до цього, як стали патронатні сім'ї працювати, правильно? Так. Отже, чи зараз ще можна стати патронатною сім'єю людям з Тернопільщини? Так, звісно. Вони мають можливість звернутися в центр соціальних служб за місцем проживання. В кожному районі і місті є такі центри соціальних служб. Або в службу у справах дітей за місцем проживання нададуть консультацію. Зібрати документи і пройти навчання. Ми дуже чекаємо таких кандидатів, сподіваємося, що в нас є. І, власне, от щось на заразок сім'ї патронатного вихователя ми використовували, коли спільно з фондом «Майбутнє сиріт» проводимо акції «Візьми дитину на свята в родину». Тобто, звичайні родини, які здають там на мінімальний пакет документів, мають можливість інтернату на Великодні свята, на Різдвяні свята взяти дітей в свою сім'ю, щоб показати, як в сімейному колі святкують ці свята. І ця акція дає досить позитивні результати. У нас дітки йдуть потім в прийомні сім'ї, дітки йдуть на усиновлення. І ми чекаємо і цих людей, які брали участь в цих акціях, щоб вони відгукнулися і прийшли до нас як кандидати в патронатні вихователі.
От ви сказали про цю акцію, що вона перед великими святами відбувається. Так. Коли найближча така акція буде? Найближча акція – це весняні канікули і великодні свята. І, власне, оця акція, програма, каже благодійний фонд «Майбутнє сиріт», ця програма вже розпочала свою роботу і бажаючі можуть звертатися в службу у справах дітей. Добре, сподіваємося, наші глядачі таки звернуться до вас з можливістю взяти дитину у свою сім'ю. Нагадаю, що сьогодні ми розмовляли з Майєю Шимашис, заступницею начальника служби у справах дітей Тернопільської обласної державної адміністрації. До побачення. Всього найкращого.